Hello, my dear students! I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами, як я і обіцяла на передньому уроці, проводимо заняття Jungle Fun 2. Уже у нас друге таке велике повторення вивченого матеріалу. І так, працюємо сьогодні за підручником на сторінках 58, 59. Ну і звичайно, на відповідному на відповідній сторінці нашого робочого зошиту Activity book. І так, task 1. Look at the walls. Погляньмо зараз. Count and say. Порахуймо і скажімо. Це у нас зображений м'ячик. A ball. Нам необхідно його порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 balls. Сім м'ячиків. This is a car. Це у нас автівка. Рахуймо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 cars. Можна ще додати, що вони помаранчевого кольору. 7 orange cars. Count. Наступне. рахуємо. kite. Це у нас повітряний змій. Kite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seven green kites. Сім зелених повітряних зміїв. Flowers це у нас квіти. One pink flower. Одна квітка у нас рожевого кольору. And 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yellow flowers. Шість жовтих квітів. Прахуймо, apples – яблука. Let's count them. One, two, three, four, five, six, seven. Seven red apples. Сім червоних яблук. Dogs. Порахуємо тепер песиків. 1, 2. Two. two black dogs. 1, 2, 3, 4, 5. 5 white dogs. 2 black dogs. 5 white dogs. Називаємо кількість об'єктів, предметів. їхній колір. Ну і назву, звичайно. Виконай вправу першу ще раз самостійно. А ми переходимо до вправи другої. Draw your family and say. Намалюй свою родину і. Скажи. Кого саме ти намалював? This is my mother, це моя матуся. This is my father, а це мій татко. This is my sister, це моя сестричка, наприклад. And this is me, а це я. У вправі третій намалюй свої іграшки і назви їх. What are your favorite toys? Намалюй свої улюблені іграшки. Чим ти любиш гратися? Draw them. Намалюй їх і назви. Activity book. Зараз у нас робочий зошит. Сторінки 42, 43. Task 1. Color розфарбуй наших звірів. Then say, а потім скажи. І так. One. Коли ти бачиш одиницю на наших звірях, на нашому малюнку, то це має бути pink color. Помаранчевий колір. Ось на рибці ми бачимо одиничку, так? Отже, необхідно там, де одиничка, розфарбувати цей простір у рожевий колір. В two двійка це blue синій колір. Бачимо на папузі a parrot, так? Blue-color. Так, де ще у нас двійка? Ну, начебто все, так? Далі 3 Orange. Трійка. Там, де трійка, це помаранчевий колір. На рибці бачимо трійку. 4. Black. Номер 4 чи чорний колір. Бачимо на песику його. 5 green. Ну, це у нас травичка, так? Травичка у нас зеленого кольору. 6. 6. Yellow. Там не бачимо 6. Розфарбовуємо у жовтий колір. 7 Red. Там, де 7 має бути червоний колір Red. Ну, і 8 Восьмий – це white. Там, де 8, має залишатися білий колір. Окей, okay, well done. Now. Say. Після того, як ти розфарбував, нам необхідно розповісти. Кого ти бачиш перед собою, якого кольору ці звірі? Наприклад, у нас є е, опис рибки: I can see an orange and pink fish. Я бачу помаранчеву і рожеву рибку. Давай опишемо песика тепер. I can see a white and black dog. Я бачу чорно-білого песика. I can see, я бачу, I can see a yellow, blue, and red parrot. Ще раз. I can see a yellow, blue, and red parrot. Я бачу жовтого, синього та червоного папуху. B. бджола. I can see a yellow and black bee. I can see a yellow and black bee. Я бачу чорно жовту бджілку. And I can see green grass. І я бачу ще зелену травичку. I can see green grass. Окей, okay, well done. Розфарбуй, будь ласка, ці малюнки, і спробуй їх так само описати. Exercise 2: Read and match. Прочитай і поєднай. І так, train – потяг. Необхідно поєднати слово з його зображенням. Car. Так, ну автівки легкової у нас немає. Це у нас Лорі називається. Так, вантажівка. Guitar – є, у нас гітара. Ось вона. Байк велосипед. Ось він. Бол м'ячика не бачимо. Lorry. And plane. Лі, е, літак. Ну і слово кайт. Ось. Повітряний змій. Побачили слово кайт і поєднали. І так, залишилась у нас car, легкова автівка і ball м'ячик. У вправі третій намалюй, будь ласка, ці речі. Draw a car, намалюй автівку. Draw a ball. І намалюй м'ячик. Після виконання усіх завдань обери. What's your English? Наскільки ти зрозумів цю тему, яку ми сьогодні повторювала. І так, very good. Це дуже добре. Три папушки обведи. Good, добре, це дві папушки. І окей, ну, так собі, так, це одна папушка. Я сподіваюся, що ти все зрозумів, і обведеш три папушки. Ось таким сьогодні був наш урок повторення. З нетерпінням чекаю зустрічі на наступному нашому занятті. У нас буде урок 11, і будемо вивчати частини нашого Face обличчя. See you! Bye!